Вітання усім телеглядачам Первомайська та Первомайщини. І, звичайно ж, Миколаєва. В ефірі підсумковий тижневий випуск новин «Об'єктив Первомайськ». В студії працює Любов Кіцул. Первомайські слідчі затримали громадянина, який поглумився над пам'ятником героїв Небесної Сотні. Ним виявився 41-річний мешканець Києва, який неодноразово притягувався до відповідальності. Нагадаємо, 8 грудня 2021 року у Первомайську потрощили пам'ятник героям Небесної Сотні в меморіальному сквері у центрі міста. Зафарбували стелу з прізвищами загиблих на російсько-українській війні. Наші первомайські кореспонденти отримали коментар щодо затримання зловмисника та його особи. Раніше повідомлялось, що 8 грудня до поліції надійшло повідомлення про те, що в центрі міста Первомайська біля зупинки громадського транспорту по вулиці Грушевського невідомі пошкодили та осквернили написами «Меморіал героям Небесної Сотні та воїнам АТО». Правоохоронці одразу розпочали розслідування. Оперативні співробітники управління карного розшуку та Первомайського відділу поліції опрацювали відео з камер відеоспостереження, відстежили маршрут руху правопорушника та встановили його особу. Ним виявився 41-річний мешканець Києва, який раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за наркозлочини. Злодій розповів, що вказаний злочин він скоїв із хуліганських мотивів, за що йому заплатили невідомі особи 1500 гривень. Наразі ця інформація перевіряється. Для цього він прибув із Києва до Первомайська, придбав в одній із місцевих крамниць балони із фарбами, якими замалював написи на меморіальних плитах воїнам АТО та відбив молотом частину пам'ятника героїв Небесної Сотні. 15 грудня за процесуальної підтримки Первомайської окружної прокуратури дізнавачі у супроводі оперативників прибули у столицю та вручили киянину повідомлення про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство. Відповідно до санкцій вказаної статті, підозрюваному загрожує до 5 років обмеження волі. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини кримінального правопорушення. Досудове розслідування триває. Дах багатоповерхівки на Коротченка, 25, у Первомайську прогнив, а сам будинок тріщить по швам. Сьогодні мешканці будинку намагаються вирішити проблему, але самотужки кажуть, їм це не під силу. По допомогу звернулись до наших первомайських кореспондентів, аби оприлюднити ситуацію та спробувати знайти шляхи її вирішення. Першою забила на сполох молода родина Петренків, що мешкає на 5-му поверсі багатоповерхівки. Півроку тому сім'я зробила ремонт, а сьогодні від нього і сліду вже немає. З мая місяця був зроблений ремонт. На даний час пройшли буквально пару місяців, повністю вже все згнило. Склалися дуже великі кошти. Чоловік – учасник бойових дій, маленька дитина. Ми спеціально робили для того, щоб привести дитину в нормальні умови. В результаті ми не можемо цього зробити, тому що у нас все аварійне, не вистачає грошей у ОСББ, і ми своїми силами не можемо нічого зробити. У квартирі дихати нічим, тож доводиться весь час вентилювати. А ще молоді люди бояться за малюка, для якого таке повітря може обернутися трагедією. Тож прогулянки на вулицю уже стали вимушеною мірою. Поруч сусідка теж скаржиться на життя у задусі. Та яку на балконі тріщина, ну так її заливають. Тут які були тріщини, ми їх залили. Цю зиму не зимувала, тому що коли включаєш отоплення, все там цвіте. Літом все відкрите, щоб витерти, щоб не дихати. Проблема для будинку не нова. За роки її існування перекладини на дахові згнили, а покрівля перетворилась у суцільне багно. Сама ж багатоповерхівка уже давно претендує на статус аварійної. Ці проблеми почалися ще, коли дом підчинявся ЖЕКу. Був затоплений підвал до середини дому гарячою водою. Соответственно, один під'їзд дав тріщину, усадка пішла. Что было сделано по этому поводу? Воду откачали, клетки в подвале разломали, залили небольшой слой раствора бетона, и на этом весь ремонт окончился. Я живу в цьому домі з 2000 року. З 2000 року ніяких ремонтів не проводилося. Аварійний дом, така трещина у під'їзді, і почав текти дах. Голова ОСББ бідкається. Вирішити цю проблему самотужки вони не можуть. Сума, нарахована на ремонт, це близько 300 тисяч, непідйомна для них. Тож і шукають партнерів, які б допомогли їм впоратися з бідою. Великі надії покладають на місцеву владу. Звертаємося до міського голови, до депутатського корпусу, можливо, до меценатів якихось, щоб допомогли, бо зрозуміло, що ми 20% від наданого, запропонованого кошторису у нас є,
Будемо збирати ще, звісно, розуміємо, що це буде допомога співфінансування. Збираємо самі, намагаємося, але ж просимо допомоги. Ми самі не зберемо просто-напросто. Навіть якщо всі дома підключити, наші три дома, то ми не зможемо вставляти таку суму. Ми своїми силами не можемо нічого зробити. Тому просимо допомоги, просимо якоїсь уваги до нашої проблеми, тому що це вирішити своїми силами ми не можемо. Наразі документи на ремонт даху жителі будинку передали депутату, який уже від сьогодні виходить з пропозицією на бюджетну комісію щодо включення багатоповерхівки в перелік першочергових робіт на 22-й рік. Наталія Клименко, Олег Пасічник для програми «Об'єктив сьогодні». У Первомайську через погодні умови обмежено видимість на дорогах та порушення правил дорожнього руху і водіями, і пішоходами значно збільшилась кількість ДТП. Аби убезпечити містян від непередбачуваних ситуацій, поліцейські Первомайського районного відділку поліції стали частіше виїздити на патрулювання. Разом з ними патрулювала і наша знімальна група. Від самого ранку поліцейський екіпаж на патрулюванні зупиняють автівки, перевіряють документи та нагадують водіям про правила дорожнього руху. Кожного дня працівники працюють над тим, щоб зробити безпечними дорогу та безпечний перехід пішоходам. У зв'язку з чим постійно впроваджуються нові технології для забезпечення безпеки дорожнього руху. Такі патрулювання поліцейські ввели через погані погодні умови, туман та обмежену видимість на дорогах. Лише за останніх два тижні на вулицях Первомайська сталося до десятка дорожньо-транспортних пригод з травмованими та загиблими. 11 місяців поточного року працівниками Первомайського відділу поліції було складено більше 4 тисяч адміністративних правопорушень, з яких 250 фактів керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Через необачність водіїв страждають в першу чергу пішоходи. Трагічний випадок в Кінецьполі, коли водій наїхав на пішохода і зник з місця пригоди – приклад тому. Тепер порушнику правил дорожнього руху загрожує до 8 років позбавлення волі. Схоже, ДТП сталося і на фрегаті. Втім, чимало випадків, коли і самі пішоходи порушують правила дорожнього руху і переходять дорогу в невстановлених місцях. Як ви гадаєте, хто більше несе відповідальності на дорозі, водій чи пішохід? І тут. Якісь правила є і для пішохода, і для водія? Ну, якщо перед машиною вийти, і машина ж не затормозить різко, то може водій збити. Відповідальність і водіїв, і пішоходів однакова, кажуть поліцейські, і ті, і інші мають бути обережними та уважними. Особливо в цю пору року, коли туман та ожеледиться. Не наражати себе та інших на небезпеку дуже просто. Пам'ятайте про це. Наталія Клименко, Олег Пасічник. Спеціально для програми «Об'єктив сьогодні». Майську перед Новим роком відкриваються новорічно-різдвяні локації. Одна з них розташувалась у мікрорайоні Коротченка, де розваг для містян не так вже й небагато. Відвідали новорічне чудо і наші кореспонденти. На вулиці Дощетя Новий рік непомітно наближається, а це час сюрпризів та неочікуваних подарунків. І попри сірі дні, у містян все ж популярністю користується гарний настрій. Забезпечують його самостійно з допомогою майстрів. Катерина Клеменчук взялася за створення новорічної фотостудії уперше. Каже, донька надихнула на ідею. На створення новорічної фотостудії мене надихнула моя донька, яка дуже полюбляє фотографуватися і навчається в модельній школі. Тому, щоб створити новорічний настрій для усього міста і всіх бажаючих, ми створили таку казкову новорічну фотостудію. Ялинка, ялинкові прикраси, ліхтарики та вся новорічна атрибутика – все зроблено з любов'ю та в дотриманні правил феншуй. Тож перебування тут не просто гарний настрій, а ще й позитивний заряд енергії. В ці сірі похмурі дні – це справжня психотерапія. З кожним роком наш міст розвивається, створюються прекрасні локації і дуже приємно наблюдати, коли люди йдуть на новогодні фотосесії, коли заряджаються прекрасним настроєнням. Це набирає популярності з кожним роком все більше і більше, тому що люди хочуть зберігати це в своїй пам'яті. До новорічної фотолокації поспішають і маленькі, і дорослі. Марійка прийшла сюди, щоб отримати порцію задоволення та світлини на згадку. Я хочу собі багато новорічних фотографій, тому я прийшла в студію Marie Fleurs. Фотографії, які залишаться в мене на все життя. У фотостудії радіють кожному гостю і намагаються створити незабутні образи для відвідувачів. А на 19 грудня запрошують діточок на безкоштовну фотосесію. Переконані, гарні справи повернуться сторицею. Наталія Клименко, Олег Пасічник для програми «Об'єктив сьогодні».
Вихованці краєзнавчого гуртка «Ореллі» дитячо-юнацького центру національного відродження ворожили в переддень свята Андрія. Дівчата виставляли на поріг свої чобітки, а хлопці жартували з них. На вечорниці до молоді завітала й наша знімальна група. Кажуть, було весело, тож готові розповісти про настрій на вечорницях. Гамір, сміх та жарти – це у туристично-краєзнавчому гуртку готується до вечорниць. Дівчатка налаштовуються на ворожіння, а хлопці вже напоготові заважати їм. Кароліна перший рік відвідує заняття, радіє, що не помилилася у виборі гуртка. Особливо цікаво зізнається на свята. Ми ворожимо на хлопці на тарілочках, ми ворожимо з різними, от у нас є тарілочки, там дівчата дістають звідти щось цікаве, і після цього ми вже знаємо там свою долю і передухаємо. Цікаво. Угу. Хлопці теж з нетерпінням очікують на початок ворожінь. Вони ж би не просто будуть спостерігати за магічними дійствами, а й придивлятимуться до дівчат. Кожен рік, кожні українські свята ми проводимо тут. Ми стараємося зробити всі традиції, принести через себе, щоб нам було весело. Серед забавних ворожінь – гадання на чобітках, тож дівчата виставляють взуття під порогом, а хлопці тим часом викрадають. Всі регочуть, жартують та очікують на результати. В хід веселої ворожби втручається керівниця гуртка, досвідчена та авторитетна пані Наталя. Учасники забав гучно аплодують та підсвистують. У нас такий гурток такої специфіки, що ми не можемо пройти осторонь народних свят. І Андрія – це, певне, найулюбленіше наше свято, але ж я маю діда Андрія і маю сина Андрія. І ще пам'ятаю, ще з дитинства саме Андрія, тоді, коли ми ворожили, як були маленькі дівчата. І мені б дуже хотілося передати це все своїм учням. Тому що, звичайно, час іде вперед, етнографія змінюється, народознавство – це така наука жива, вона не стоїть на місці. Те, що відбувалося в 16-17 сторіччі на Україні, зараз вже не таке актуальне. Але це ж скарбниця народного гумору, віри в майбутнє. Молодь продовжує веселитися. Дівчата отримують завдання замісити тісто, біжать до криниці, набирають воду і намагаються донести її до місця призначення. В цей час хлопці починають їх смішити. І так увесь вечір. Веселяться, співають українських пісень та відтворюють давні народні традиції. Ми теж набираємося позитиву і йдемо з вечорниць з гарним настроєм та розумінням. Народні звичаї житимуть вічно. Наталія Клименко, Олег Пасічник, спеціально для програми «Об'єктив сьогодні». І наостанок, первомайські хортингісти привезли золото з Києва та дві бронзові медалі. Спортсмени взяли участь у змаганнях Кубок України та Кубок Києва з хортингу. Тож на завершення випуску – про хортингістів та їх досягнення. Традиціям не змінюють. Юні хортингісти з Первомайщини ще на початку року поставили собі за ціль бути першими. Цілий рік наполегливо тренувалися, змагалися та досягали результатів. Останні змагання у Києві теж стали переможними. Із 4 спортсменів, які представляли Первомайщину, 3 завоювали призові місця. Це був двобій, тобто боротьба і удари руками та ногами. Для мене це були не перші змагання, але змагання були дуже важкі через те, що суперники в мене вже, з якими я знайомий, вони досить сильні і також займаються не один і не 2 роки. Але завдяки моєму тренеру Руслану Ігоровичу і завдяки дуже важким тренуванням ми їздили також на додаткові тренування в Мегію. Там також боролися, було важко, але завдяки важким тренуванням і багато витрачених сил я зайняв своє обіцяне перше місце. Я займаюся 2 роки. Я саме почав займатися цим, тому що я пробував всі види спорту, але найбільше сподобався хортинг, тому що тут він найнебезпечніший вид спорту. Я хочу подякувати також Руслану Юрійовичу за те, що він дуже наполегливо нас тренує, підготовлює до змагань. Я не хочу зупинятися на цьому, хочу далі працювати наполегливіше. Тренер хортингістів задоволений результатами. Каже, спортсмени зуміли активізуватися, організуватися та продемонстрували гарні результати. Цього разу ми поїхали маленьким складом, тому що, можна сказати, передноворічні проблеми батьків, напевно, повпливали на це. І деякі спортсмени не змогли поїхати. Змагання були на високому рівні, кількість учасників була до 300 чоловік. Спортсмени були дуже хорошо підготовлені з інших клубів. Мені сподобалася підготовка моїх спортсменів, деякі показали обіщені перші місця, ті, що обіцяли. Деякі перебороли свій страх, який в них був присутній, і показали свої результати.
На перспективу у спортсменів чимало амбітних планів. Наступного року збираються на чемпіонати Європи та світу. Переконані, що впораються з завданнями. Надалі в нас дуже багато планів амбітних. Все-таки ми плануємо наступному році подорож за кордон. Це в нас Туреччина та Болгарія, чемпіонат Європи та світу. Я думаю, що ми цю мрію здійснимо. Думаю, що влада допоможе в цьому. Наразі ж за підтримку тренер дякує батькам та меценатам, завдячуючи яким спортсмени мають можливість виїздити на змагання та досягати успіхів. Наталія Клименко, Олег Пасічник для програми «Об'єктив сьогодні». І на цьому інформаційні підсумки тижня Первомайська та Первомайщини завершено. Відеосюжети для вас підготували журналістка Наталія Клименко та оператор Олег Пасічник. Нагадаю, що цікаві коментарі і свіжі новини ви можете дивитися щодня на нашому сайті, а також на сторінці телеканалу у Фейсбук. Будьте завжди у курсі актуальних подій. На все добре!